Київський міський голова, голова Асоціації міст України Віталій Кличко оцінив рішення нардепів, які ухвалили у першому читанні законопроєкт про позбавлення громад військового ПДФО. Він вважає, що це негативно позначиться на життєзабезпеченні міст і селищ. Саме там військове ПДФО складає важливу частину місцевого бюджету. Вилучення цього податку негативно позначиться на життєзабезпеченні цих громад, особливо під час підготовки до опалювального сезону. Також у громад уже не буде можливості допомагати військовим. Зокрема, до нас часто звертаються командири різних підрозділів за допомогою. І ми не відмовляємо нікому. Допомагаємо, чим можемо, підкреслив Віталій Кличко.